І вже готові результати голосування в телепорталі. В нашому матеріалі ми показували, як в столиці взялися до перевірки шкіл, аби запобігти керченській трагедії, коли студент влаштував стрілянину в коледжі. Отже, питання звучало так. Чи хотіли б ви, щоб в кожному класі була веб-камера? І ось які результати. Так, це зробить школи безпечнішими 64%. Ні, школа не зона 18%. Байдуже, починати зміни в школі треба не з цього, теж 18%. Отже, маємо нерівномірний розподіл. Здебільшого опитані підтримують камери в класах, і люди зазначали, для батьків важливо, щоб дитина була під наглядом, головне, щоб розуміли, що з вашим дитям усе добре. Тим більше, коли стаються такі розстріли в коледжах. Але дехто певен, що відеонагляд не зарадить, коли станеться лихо. Жодна камера не зможе захистити наших дітей від тієї чи іншої трагедії, що трапляється в школі. Краще, щоб охорона була. І уважнішими були психологи, вчителі, директори, батьки та діти. А ще вважають, що камери спостереження заважатимуть навчальному процесу, і її учні ніяковітимуть. Посадімо дітей в клітку і спостерігаємо за ними. Вважаю, що в класах камери це занадто. Діти будуть на уроках скуті, знаючи, що за ними спостерігають. Ось такі ваші коментарі. Мені лишилось нагадати, щодня в мобільному додатку «Телепортал» нові актуальні опитування. Долучайтеся, нам цікаво знати вашу думку.